Не можемо оминути день вибачення, тому що у нашому житті, як правило, от буває занадто багато приводів для того, щоб образитись, і одні ображаються, і потім несуть ось цю образу собою по життю. А іноді буває так, що людина в моменті образилася через декілька хвилин, як нічого й не бувало. Так от, сьогодні ми розберемося у цьому питанні, і нам допоможе психолог Наталя Улько. Доброго ранку. Пані Наталю, сьогодні день вибачень, і ви знаєте, хочеться почати з того, а як взагалі виникає образа? Що це таке? Це таке глобальне питання. А у вас як виникає образа? Як ви знаєте, що ви образились? Ви знаєте, я в певний час свого життя почав проходити терапію у психотерапевта, і я зрозумів, що у мене була реакція ось цього, знаєте, маленького. Маленького хлопчика, якого образили, тобто не свідомого дорослого чоловіка, mm -hmm. а саме маленького хлопчика. Mm -hmm. Но Тоб... Це у мене от індивідуальна така була штука. Так, але оце якраз і є індивідуальна штука, як ви говорите, так, так? Mm -hmm. тобто ми не можемо а, сказати так однозначно, mm -hmm. а, що відбувається, але от, од... Однозначно, ми можемо сказати, що це щось відбувається особисто з вами, з вашою якоюсь історією. Uh -huh. і так очевидно включаються якісь і несвідомі чинники в тому числі. І як правило, або дуже часто вони пов'язані з тим, що а, ти а, тебе або обесцінюють, або uh -huh. ти принижений, так або ти мав якісь очікування, сподівання. А щось пішло не так, і ти ображаєшся, але це все дуже індивідуально залежить. І Інколи образи це і такий і спосіб механізму захисту для психіки, в тому числі. Коли mm -hmm. легше образитись, ніж визнати, що в тебе щось не вийшло. Ага, тобто буває ще так: от, е, я завжди цікавився питанням, чому людям складно от, дійсно взяти і визнати, що так, я це не зробив, тому що. Тета, тета, тета mm -hmm. і тета. Вони просто ображаються і якось намагаються тебе ще зробити винним. Mm -hmm. Тобто так, це був... просто самозахист. Так, це такі є проєктивні речі, механізми захисту. Вони такі достатньо дитячі, саме е, механізми, так, так mm -hmm. це не я дурак, це ти сам дурак. Mm -hmm. та? А, і е, образа, очевидно, також відбувається на рівні, коли зачіпається особистість на якісна характеристика людини. Так, тобто mm -hmm. не поведінка, ти щось зробив не таке, так. А ти такий сякий, бо ти це зробив, і от коли відбувається цей перехід на особистісний рівень, так. тоді людина і може образитись, або якщо це якісь дія проти неї. Зумисно це також може вразати, тому що люди часто задають питання: а чому це так до мене відносяться? А що зі мною не так? а Чому так відбувається? Та я ж так старався. Да? Коли відбуваються ці непорозуміння, е е е такі когнітивні дисонанси, та я хотів як краще, а чомусь вийшло не так, тому що буває так, що люди коли щось роблять без того, коли їх просять. О, І так. тоді виникає: я ж старався, uh -huh. а тобі кажуть, а тебе про це просили. Так? І оце якраз момент, як відділити себе від іншого, так uh -huh. тому що інший має. Як правило, коли ми ображаємося, так? Да? от. Існує така в народі а, а, на близьких і рідних більше ображаються, ніж на чужих, так. Тому що ми якраз і розраховуємо, що близькі і бі, бли, близькі і рідні це ті, хто нас мають зрозуміти, мають нас підтримати, але близькі і рідні це не є ви. Так. Це інші люди, так, вони ваші е, рідні, але вони мають свої емоції, свої переживання, свій досвід життєвий, е, свою історію життєву. Да, Інколи ми стаємо заручниками нашого досвіду, нам здається, що якщо ми вже один раз так. так це пережили, то обов'язково угу. буде і другий. Тобто так. це такий цілий комплекс е, е, речей, і що спрацювало в той чи інший спосіб у цієї людини, це треба в кожному конкретному випадку розбиратися. Як, наприклад, ви розбиралися зі своїми випадками. Так, тобто, якщо я правильно розумію вас, то образа це абсолютно індивідуальна історія. Mm -hmm. І ось тут також є запитання: образа це емоція, чи це ж все ж таки психологічний механізм, який запускає емоції? Ну, ви знаєте, якщо брати емоцію, то це саме первинне, що у нас є, що дає нам сигнал, безпечно чи небезпечно. І очевидно, коли щось відбувається, ми в першу чергу щось відчуваємо, так, ми можемо це не означати, але йде якийсь ефект. Або ти в збудженому стані, ти збудився, так, система uh -huh. або ти спокійний. І коли вона запускається, так далі. Ми вже починаємо uh -huh. щось раціоналізувати. Далі, звичайно, ми починаємо щось відбулося, ми щось відчули. Далі ми починаємо щось про це думати, uh -huh. і далі ми щось починаємо робити по відношенню до того, що ми собі надумали. так, і от такий от у нас механізм, да, емоція, думка, поведінка. Вони всі взаємно попарно зв'язані. Або нам щось сказали, ми щось відчули. Але емоція завжди буде найчисніша, найпервинніша. Ми не завжди її можемо усвідомити або означити. Але це те, що спрацьовує і що якраз може запустити. А, образу в тому числі, mm. тому що образа це те, що ми вже подумали, правда ж ну буває, це, знаєте, прекрасний період, коли щось відчув, а A. потім так собі надумав. Власне, тобто, ми ще самі собі такі знаєте сугести. Ну, мається на увазі навіювачі, mm -hmm. да? тобто, коли ми можемо самі себе переконати у тому, що нас образили, а та людина живе і навіть не підозрює, mm -hmm. що вона тебе образила. Mm -hmm. А скажіть в такій ситуації, якщо, наприклад, от людина не підозрює, що mm -hmm. вона тебе образила, буде корисніше сказати їй про це? О, так, ви знаєте, це якраз дуже важливо, коли ми можемо відділити себе від іншого і припустити, що інший не телепат, не медіум і не ясновидящий. і він не розуміє, що з вами відбувається, і не може зрозуміти. Але нам, слава Богу, дана мова. Так. І ми можемо про це сказати. І так, ми можемо про це говорити, що коли ти так чиниш або коли ти так робиш, то я відчуваю тето. Uh -huh. Наскільки складно людям сказати, я відчуваю ось тето, або коли ти так чиниш, мені здається, що ти там щось uh -huh. не так, да? а, аніж сказати ти поганий, ти робиш ну, так. так зумисне, щоб мене роздратувати і так далі. Тобто, із форми Ти мене дратуєш до форми Я відчуваю роздратування, коли я. Бачу, mm -hmm. чи коли я відчу щось таке. Так? Mm -hmm. Оце якраз у той момент, коли ми відділяємо: ти щось робиш, і я щось відчуваю. Я не одне ціле з тобою. Так, ви знаєте, я зараз ловлю себе на думці, що це дійсно важко. А, тільки що було таке прекрасне питання. Ой. Знаєте, коли от емоційний діалог воно буває просто. Звичайно, але все. щось, щось зв'язалося. щось, Можливо, mm. знаєте, це, це навіть для глядачів. Ви знаєте, зараз, навіть коли нас слухають, можливо, щось незрозуміло або щось емоційно включилося. Так, от так. зараз емоційно щось включилося. Mm. Так, це було первинно, але думка ще його не опрацювала. Це так звана післядія. І це нормально. Тобто, ми можемо після дії про щось подумати, якось відстроїтися. Знаєте, я завжди Кажу, задайте собі питання. Якщо ви, наприклад, в якийсь момент відчули щось емоційне і вже на старті образи або вже образилися. Так. Так? Задайте собі питання, а це зараз що зі мною відбувається? Це взагалі моя історія, моя емоція. Можливо, це у людини щось зараз відбувається, а я, і мене це зовсім не стосується. Вона, можливо, на мене випустила якусь емоцію. Да? Я не розумію, чому так відбулося. Але це не моя історія, не моя емоція, це не я злюся, це інша людина злиться. Так, тобто ми з вами потихеньку на прикладах рухаємося до певної схеми, як же ж все ж таки бороти цю образу, тому що образа і це індивідуально, потім mm -hmm. образу потрібно себе відділити від іншого. Mm -hmm. І отут хотілося би також уточнити, от коли людям. Простіше, як ми визначили, так когось зробити винним, uh -huh. а п, ніж сказати про свої відчуття. Це пов'язано якось самооцінкою, чи чому так людині важко казати про свої відчуття? <с> В, ви знаєте, це дуже непросте питання, яке ви задаєте, тому що є це знову ж таки кожна індивідуальна історія, але це очевидно стосується нас, як особистостей, наших якихось якостей, якісь історії нашого росту розвитку і так далі. Становлення, проходження якихось етапів нашого життя. Ми не знаємо, в якій сім'ї жила люди, росла людина, да? які відбувалися історії. Але якщо так э, говорити та, да? то очевидно, що а, а, людина нарцисично уражається. Да? Що на увазі нарцисично? Не, я не про патологію, але ми всі. Однозначно маємо якийсь свій стержень та свого я, як ми себе уявляємо, як ми себе бачимо, як ми себе сприймаємо. Так? І коли щось відбувається, хтось нам не підтверджує, або навпаки, каже, але як ми важко реагуємо на критику, правда? О, так. А, тому що нам здається, що. Ми, ми маємо свій якийсь е, ідеальний образ себе, так? Угу. І ми до нього рухаємося. Хтось, в принципі, все життя тратить на те, щоб досягнути цього ідеального образу, і в результаті кожен раз розчаровується, що це не так. Другий аспект, який є, це така, знаєте, є реальність, так. то, які є, є в реальності, так? і є наша уява. Угу. І от коли ми в нашій уяві моделюємо якусь ситуацію або особливо комунікацію з іншим, і ми очікуємо, і в нашій уяві ми сценаристи, ми розписали ролі, ми точно знаємо, як відреагує людина, що вона нам скаже. Якщо вона нам скаже так, то я буду так. І коли ми стикаємося з реальністю і щось іде не по нашому сценарію. Так, от тут уже виникають запитання. І Тут якраз виникають запитання, і так інколи людина захоплена цією емоційністю, може відслідкувати, uh -huh. що це не у когось не вийшло щось, а це у неї щось не вийшло, вона з чимось не справилась. І тут якраз питання кожного до себе самого: наскільки я готовий витримати свою неспроможність, uh -huh. свою неідеальність, uh -huh. це також поле і такого іще. Ем, а наскільки наскільки складно людині подивитися правді у вічі і визнати те, що вона не ідеальна, тому що це ж запускає певні механізми до її розвитку? Так, так, ви дуже вірно говорите. Зразу чується рука майстра, тобто, що ви проходили свою терапію, так. і це важливо. Та тобто, ви трудилися, і, угу. і це не так просто, і ми знаємо, що ми зустрічаємося своїми болями і неможливостями. О, <кій> і це складна робота, і не кожен на це готовий рухатися, mm. так? і піти в цей шлях. Але знаєте, тут я би згадала зараз Ісуса Христа. От, так. Дозвольте. так? Mm -hmm. а, насправді його, власне, до нас у світ і прислали для того, щоб ми справлялися якось своїми емоціями. Тому що люди вони одинакові. Що Дві тисячі років тому, що тисяча років тому, що 100 років тому, да, міняються епохи, міняються будівлі, міняються назви, але люди залишаються своїми, своєю психологією, своїми якимись аспектами. І найскладніше, звичайно, бути зі своїми емоціями. Але тут якраз питання, наскільки ти готовий визнати, що ти грішний? Ну, це якщо в контексті Емоцій. віри. Тобто, що таке визнати, що uh -huh. ти грішний, визнати, що ти не в всьому ідеальний, uh -huh. визнати те, що ти не все можеш знати, uh -huh. визнати те, що ти не все можеш розуміти uh -huh. і приймати це, uh -huh. а це однозначно запуск до розвитку. Тому що що таке стрес чи криза, да? вона це така точка ну, в науці це називається біфуркації, да? тобто точка, куди ти підеш, де да? розвилка. Ти можеш піти або... В розвиток, регрес, тому що регрес це теж розвиток, mm -hmm. але назад так а можеш піти в прогрес, так коли ти розумієш, що щось тобі треба додатково навички якісь отримати, навчитися, і тоді це запускає розвиток. Тому якщо ви готові до цього розвитку. Ви йдете, але для цього треба визнати, що я грішний, тобто що я не ідеальний іншими так. словами. Тобто, наскільки я розумію, ось саме, от якщо ми розглядаємо в контексті образ, потрібно бути свідомим для того, щоб визнати, що я так. там не впорався і не потрібно ображатися. А є такий міф, що от ми, як правило. Коли ображаємося, це говорить про те, що ми м, дуже знаєте, як м, не сильно, а ми не байдужі до іншого. Тобто, це показує про те, що ми напр, дуже так якось по-доброму це, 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 Скажімо так, це о, є такі аспекти. Ми не можемо сказати, що це тільки це, але ми якраз про це з вами uh -huh. говорили уже. Так? Uh -huh. Тобто, коли е, ми ображаємося, коли ми очікуємо від людини. Да, ми до неї гарно ставимося. Звичайно, це дуже близькі люди, і ми думаємо, що людина нас знає. Це особливо в сімейних парах, да? коли вони об'єднані і вважають, що вони одне ціле, але насправді це дві е, окремі особистості, просто вони живуть разом і створюють од одну сім'ю. Але це різні люди, і якраз пастка наша в тому, що нам здається, що інший точно розуміє і знає, що я хочу, як я хочу, і так далі. І тому такі речі можуть відбуватися. Вони можуть відбуватися, але це не тільки це. А як от робити так, аби якось зменшити таких речей у стосунках, наприклад, якщо ми зараз. Це те, про що ми говорили? Говорити Просто про казати. себе. Говорити про себе, угу. не давати оцінку іншому, тому що що не зображає, коли нас оцінюють, коли нас критикують, угу. та? Е, ну, що може запустити цю, цей механізм образи, а говорити про себе. Я. Думаю, або в цій ситуації. От відбулася якась ситуація, да? є наше відчуття переживання стосовно так. цієї ситуації, є наші думки стосовно цієї ситуації, і є щось, що ми можемо зробити по відношенню до цієї ситуації. І я завжди кажу: задавайте собі питання. А, а от я зараз це відчуваю, я зараз це думаю, а я хочу далі оце відчувати і думати, чи я хочу щось змінити. Тобто, почніть з uh -huh. себе. Задайте собі питання, що я хочу в цій ситуації, тому що насправді найбільше ураження, яке робить образа, вона робить для нас самих, і для самих тут, себе. Ось як кажуть, знаєте, на ображених воду возять, і ось тут також важливий момент, тому що, от я знаю, одні люди вони можуть свідомо відноситися до цього, так якось пропрацювати, а інші несуть з собою цей вантаж далі. і Як бути в цій ситуації? Ну тут ви праві в тому, знаєте, неможливо допомогти людині, яка не виявляє бажання. <риклад> Ми не можемо догнати і спричинити добро. <риклад> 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 це факт. <риклад> Ми можемо розказати, що це таке є, але поки людина сама не зрозуміє і не усвідомить для себе, що вона хоче в цьому житті, тому що є така собі вигода від таких речей, да? є вигода від хвороби і вигода від образи, це така позиція жертви. І е, в цій позиції жертви е, ти можеш, як тобі здається, це така хибна річ, mm -hmm. але е, оця е, жертва, вона таким способом контролює інших людей. Mm -hmm. Вони починають так. робити щось, що ти хочеш, бо я ж жертва, mm -hmm. і це теж вибір. Mm -hmm. Адже ми зараз говоримо з вами про вибір людини, mm -hmm. її вибір. І навіть якщо хтось вибирає страждати від того, що він ображений, ну це його вибір. Але тоді як нам бути поруч з такою людиною? І це знову ж таки відстроюватися це її вибір, прийняти її вибір. Так, а якщо подивитися на цю ситуацію з іншої сторони, чи буває так, що от, начебто людина, на яку ми образились, саме вона нас контролює? У цій ситуації, тому що ну, от ми, е, начебто, емоційно надаємо їй контроль над mm -hmm. собою. Так, і це один теж із таких способів маніпулятивних, ну несвідомо інколи так, тобто ми зараз говоримо про несвідомі е, е, контексти. Власне, це і є залежність, е, це такий спосіб сховатися від своїх правдивих. Емоцій uh -huh. та, від своїх правдих, тому що ми тоді стаємо за заручниками, або це така форма співзалежності від емоцій іншого. Uh -huh. А раз він страждає, значить це я винуватий в цьому стражданні. Та? І це теж е певна така пастка, uh -huh. яку треба також розділяти. Як ви бачите, всюди є оцей елемент об'єднання. Uh -huh. Я відповідаю за те, як він себе почуває. Це такі, знаєте, ем, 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 об'єднання, це такі знаєте, діадні стосунки, е, як мама дитина, да, коли йде оця емоційна настройка на початку, да, коли так. дитина ще не має можливості висловлюватися, uh -huh. тому що вона не вміє говорити. І мама або той, хто поруч, да, тобто так. це може бути той, хто поруч з дитиною, він фактично навчає. І а, дає оці означення, що е, це ти зараз mm -hmm. сердишся, а це тобі зараз боляче, да? як дитина дізнається про те, що, її, що вона голодна? Mm -hmm. А ніяк вона кричить, вона їй страшно, вона не розуміє, що з нею відбувається. Але приходить той дорослий, який нею опікується і каже. Ти голодний, зараз я тебе покормлю, і все буде добре. Так де ти не означує голод, спрагу, біль. І знаєте, зараз сучасні тенденції, те, що я можу як психоаналітичного психо спрямування відслідковувати, оця неозначеність емоційна, ненавченість. Ви розуміти свої емоції, да, весь спектр, вірніше, відчуття і переживання. Тобто, ми говоримо, я злий, мені страшно, я радію. Да, але що за цим сім'єю, Адже за цією злістю, за цим щитом, так. може ховатися? Сором, почуття провини, mm -hmm. образа, відчуття безпорадності. Це на більш такі ем, уразлий, дуже такий. глибинний рівень і. Ем, з цим треба розбратися, якщо ти правда хочеш відпустити і дати собі мир всередині себе, тому що твоя образа вона ж з'їдає тебе зсередини. Знаєте, це як ти можеш царство Боже мати і на землі всередині mm -hmm. себе, коли є спокій і мир, а можеш створити собі життя як пекло. Так, ну і це тут, теж знову наш угу. вибір. Ну і тут я знову ж таки напевно повертаюся до саме до свідомого uh -huh. відношення як до себе, так і до uh -huh. свого життя. Uh -huh. Є також, от мені сподобалось, що ми зараз казали про внутрішній світ людини. А, як ну давайте на останок такий дуже mm -hmm. глобальний момент. От іноді люди, я помічав, що вони самі до себе ставляться, так, знаєте, трішки зневажливо знецінено, mm -hmm. і mm -hmm. я розумію, що там є проблема. Mm -hmm. Як навчитися людям, що їм потрібно зробити, аби вміти пробачати перш за все себе? Так, так би вірно говорите, навіть є такі а, техніки, коли працюєш з травмою, тому що ми з вами не захопили, наприклад, такий пласт, коли. Були скривджені люди, та, зумисно так. а, такі якісь складні насильницькі речі, та, як угу. пробачити свого кривдника, коли ти взагалі угу. не мав до цього ніякого відношення, та, став цим об'єктом скривдження, так. і а, це найскладніше. Та, і тоді ми починаємо. Є такий а, а, спосіб, як написання листів. Коли ти не можеш сказати комусь, угу. от буває, та, да, я хочу сказати, але у мене не вистачає. Я зразу починаю емоційно. Щось тригеріть, мене uh -huh, да, uh -huh. запускається, і я навіть не можу говорити, та, тому що емоції мене наповнюють. Ми можемо писати листи таким чином. Та, і перший лист можна написати самому собі, uh -huh. щоб розказати самому собі, та, за що я себе можу пробачити, чи за що я на себе ображаюсь в першу чергу. Далі це може бути лист. Тому хто тебе скривдив або з ким непорозуміння і попросити дати відповідь у формі листа. Тобто це те, що ми можемо вилучити емоційну таку. Да, ми будемо писати, ми будемо емоціонувати. Але що таке лист? Це вже контроль над тим, що ми говоримо. Ми можемо його переписати, ми можемо щось змінити. Ми займаємо активну позицію до нашого наративу, до нашої історії про самого себе, так. Тобто це такий дуже дійовий спосіб. Інколи ти можеш написати навіть кривднику, що хочеш. Саме погане, що ти хочеш йому, от що би ти йому сказав, і просто це порвати, спалити, перечитати. Да? Тобто, це те, що ти можеш, ну це такий, знаєте, експрес-допомога, можливо, вона комусь зможе допомогти. Можна вести щоденники. А... Якщо є потреба, і ти не справляєшся сам, тому що так сам на сам я говорю з собою, говорю, але нічого не міняється. Чи я говорю з другом, а він мене підтримує і постійно жаліє? Я би радила звертатися до спеціалістів, тому що це безпечне місце, де ти можеш зустрітися сам з собою, і поруч буде хтось, хто буде тебе в цьому супроводжувати. Я зараз про. Психологів говорю, чи пропрацьовувати якісь такі mm -hmm. речі, якщо вони якісно заважають вам жити, це надзвичайно важливо. Ну і тоді наостанок ще одне mm -hmm. уточнення: от е, буває таке, що подавлений емоційний стан mm -hmm. у людини. Скажіть, ось е, про техніку писати листи я чув досить таки багато. Mm -hmm. І от на вашу думку, вона дієва, якщо ми просто беремо аркуш паперу, ручку і виписуємо все, що ми відчуваємо? Mm -hmm. Так, дієва, чому ні? Тобто, це робота зі своїми емоціями. Ви можете ще їх намалювати в mm -hmm. той момент, коли, наприклад. Вас дуже сильно а, щось емоціонує. Та ви самі згадайте, коли ми сидимо на якихось е, занудних нарадах або десь у нас піднімається, що ми робимо? Ми беремо, так. починаємо щось малювати. Ми через моторику розряджаємося. Тобто ми своїм тілом допомагаємо собі робити якусь розрядку. Так, але це все експрес-речі. Вони можуть допомогти на якомусь етапі, е, тобто в цей момент та, якось з собою справитися, контролювати себе. Але чи це допоможе вам в глобальному рівні? Якщо це вам заважає жити, я би радилася, я би радила звертатися за кваліфікованою допомогою, і тоді це допоможе і вам якісно жити, і тим, хто поруч з вами. Тому що якщо ми так любимо інших, так, то ми маємо подбати про те, що вони живуть з нами, і ми їм приносимо таким чином, в тому числі страждання. Тобто починати завжди потрібно з себе. себе. Угу. Пані Наталю, я вам дуже дякую. Прекрасне інтерв'ю. Дякую, що розпочали ранок у нашій компанії. І вам дякую. Так, друзі, ми переходимо з вами на коротеньку паузу, після чого повернемося в ефір. Будемо продовжувати ранкове шоу. І ви знаєте, прекрасно те, що у кожному нашому інтерв'ю є певні такі лайфхаки, які ми можемо примінити перш за все, я у своєму житті, аби потім вам сказати про це чесно, що це працює. Я вам можу сказати з власного досвіду, що нікому ще не завадило почати саме себе, адже якість вашого життя від цього тільки зросте. Мене звати Максим Сербін і нам дуже приємно робити для вас максимально корисний матеріал. А вам, я знаю, точно не складно підписатися на наш ютуб канал, поставити лайк і написати приємний коментар.